та й два суддівських тек, то наступні учасники відверто змарнували свої спроби. What is your... Чом ваш талант? Ну, я думаю, ви зможете увидеть. Він заключається в систематичному підбрасу і поїмці цих предметів. Максим. Максимка, как же вы нас подвели? Что это было? Да, это... Я говорю, нет. Ага. До побачення. Систематическое подбрасывание и ловля. Упало, то пропало. Я говорю, нет. Шість сезонів намагаюсь навчити жонглювати, ніяк. Не талановита.